Добрий ранок, Петре. Добрий ранок, країно. Розпочинаємо нашу гостьову студію із керівницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталією Гуменюк. Пані Наталю, добрий ранок вам. Слава Україні, вітаю вас. Вчора надвечір в середовищі так званих російських воєнкорів стався напад масової галюцинації. Вони бачили танки, які їдуть на Бєлгород, вони бачили танки, які їдуть на Горлівку, і бачили катери у Береславському районі, які вони начебто перед тим знищили, але потім їх бачили, які готуються до десантної операції. Розкажіть, будь ласка, що це була за історія, що їм там привиділося, а можливо, щось і не привиділося? Ну, планова істерія була, в принципі, нами закладена з самого початку повномасштабного вторгнення. Спочатку в них був привід Києва, тепер привід Береславських катерів. Все логічно, як вони люблять повторювати, все йде за планом. Просто вони не весь план знають. Чудово. А також у вчорашньому вечірньому зверненні президент окремо подякував 406-й окремій артилерійській бригаді, яка працює на півдні. Чи можете ви нам детальніше розповісти про результати роботи бригади, за які вона була відзначена? Так, ми говоримо про те, що дійсно в умовах контрбатарейної протидії дуже велику потужну роботу виконують саме ракетно-артилерійські підрозділи, зокрема підрозділи 406-ї і 63-ї бригади, які працюють на півдні. І за минулу добу в них дуже потужний результат. Було знищено понад 50 рашистів, понад 10 одиниць техніки. І дуже потужні результати, тому що нищилась та техніка, якою ворог намагається обстрілювати якраз Херсон і прилежні до берега правого безпосередньо населені пункти. Нам би ще F-16 і подякувати авіаторам за те, що вони знищили ті літаки, які скидають каби на Кизомис, і було б зовсім чудово. Така артилерійська боротьба із ворогом, які вона має результати в плані відсування росіян від Херсона? За скільки кілометрів від міста вони зараз знаходяться, ну, якщо ми на лівому березі дивимося? Ми повну смугу розкривати не будемо, але робота серйозно проведена. Вони дійсно дуже знервовані і постійно маневровані, тому вони весь час в русі. А це також виснаження ворога, зокрема і морально-психологічне, тому що вони не мають місця для відпочинку, не мають спокою на тому місці для відпочинку. Вони відчувають, що всюди, всюди сучне є влучання артилерії якраз півдня. І, зокрема, істерія знов-таки підсилилась тим, що партнери допомагають нам далекобійною зброєю і вже починають тремтіти наступні рубежі оборони. Не тільки ті, що безпосередньо вздовж лівого берега, там, де дуже щільно заміновано, до речі, ворог серйозно побоюється виходу з Дніпра на лівий берег наших військ і замінував дуже щільно і потужну смугу, дуже глибоку від урізу води. Так само вчора розповсюджувалося аудіозапис начебто із Нової Каховки, де було чутно перестрілку. Авторизувати і зрозуміти походження цього аудіозапису, звісно, неможливо. Теж російські пабліки його поширювали. Це якась частина інформаційно-психологічної боротьби? Чи, можливо, у вас є новини з Нової Каховки? Таке враження, що це, знаєте, друга серія серіалу «Стрілянина у Херсоні». Пам'ятаєте, коли вони розповідали про потужні вуличні бої, де, власно, воєнкори російські вибігали навіть без бронежилету і каски, забуваючи про елементарні заходи безпеки, якщо дійсно навколо так стріляють. Тобто ми продовжуємо бачити інформаційний вплив в умовах гібридної війни, вони намагаються спровокувати нашу подібну їхньої істерії. Вони ж думають, що ми браття, і що в нас все схоже. А в нас давно інша ментальність, і ми розуміємось на тому, які провокації вони чинять і для чого. Вони намагаються витягнути інформацію, дійсно не розуміючи, з якого ж напрямку, де ж той ненацьк, з якого піде наступ. Загалом зараз на лівому березі Херсонщини яка атмосфера у ворога? У ворога панічна атмосфера, але вони дуже суттєво притиснуті
тими самими загородзагонами для того, щоб не залишили позиції, щоб утримались. А хоча і в самих загородзагонах вже дуже панічні настрої, вони намагаються під будь-якими приладами облаштуватися на тих рубежах оборони, що поглибше. Типу, ми їх і звідси дістанемо, якщо ті будуть тікати передові рубежі. Але все ж таки вони розраховують на те, що їм дадуть команду відійти, оскільки евакуація цивільного населення зрежисована окупантами, вона в тому числі впливає і на їх особовий склад. Вони свято вірять, що їх також евакуюють. До речі, щодо цієї псевдоевакуації, яка по відношенню до українського населення називається депортацією, так, з місця постійного проживання людей, на Запорізькому напрямку місцева влада, зокрема мер Мелітополя, повідомляє про те, що колаборанти вже теж собі в автобуси сідають та і їдуть, поки принаймні свої родини вже вивозять. Чи спостерігаєте ви це і на Херсонському напрямку? Так, певним чином це організовано і на Херсонському напрямку, і тут вони теж намагаються ось цими скупченнями автобусів спровокувати нашу увагу, звернути саме на дуже зручні для них напрямки. Наприклад, вони там зобразили підвищену активність на Скадовському напрямку, щоб зорієнтувати нас, що нібито саме тут відступають, саме тут вивозяться. Насправді ж організація ось цієї псевдоевакуації місцевими колаборантами дуже підтримується саме тому, що вони можуть розчинитися серед цивільних і намагаються таким чином замісти свої сліди злочинів і виїхати якнайшвидше. Чи правильно я вас зрозуміла, що оця історія із начебто евакуацією Скадовська, Генштаб, зокрема, повідомляв про те, що вивозяться оці псевдоадміністрації звідти, це був така начебто хитрість російська, аби заманити туди збройні сили і начебто звідти, щоб почався наш контрнаступ? Один з маневрів для того, щоб привернути увагу, що саме на цьому напрямку нібито послаблено оборону. Угу. Ну і, звісно, питаю вас про російське корабельне угруповання. До чого воно нині готується? Воно готується і приміряє на себе російські порти, тому що навіть на даний момент всі ракетоносії заведені з пункти базування, і в Чорному морі корабельне угруповання з 8 одиниць немає жодного активного, так скажемо, носія ракет, немає жодного активного корабля бойового, але дуже посилили розвідку і запускають безпілотні літальні апарати для обстеження територіального моря, що ще раз підкреслює, що контрнаступ їм привидився не тільки по суші, а й по воді. Ну, ми не сумніваємося в тому, що в один прекрасний день він їм не просто привидиться, а й справдиться. Для цього треба підтримувати Збройні Сили України, не просто в них вірити, не просто ставити лайки в Інстаграмі або у Фейсбуці, а діяльно брати участь у нашій боротьбі за свободу. Дякую вам дуже за те, що сьогодні до нас долучилися. Наталія Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була на зв'язку.